Вкотре харків'яни стають жертвами неякісних ремонтів. Кошти з міського бюджету вкладаються мільйонні, а за фактом мешканці квартир бояться, що у них обвалиться підлога. Тим часом житлово-комунальні господарства неякісно виконують свої обов'язки. Про один із таких випадків нещодавно написали обурені жителі в одному з телеграм-каналів. Наші журналісти дізнавалися подробиці гучної історії. Будинок на вулиці Чеботарська, 1 біля центрального ринку виглядає майже нежилим. Зовні охайна триповерхівка у процесі ремонту. Втім, як виявилося, ремонт наразі роблять жителі за свій кошт. Адже фірма, яка мала зробити ремонт за кошти, виділені з міського бюджету, вже закінчила свої роботи з фарбування і вирішила на цьому зупинитися. Жителі самі найняли працівників та купили будівельні матеріали, щоб зміцнити будинок та попередити небезпеку обвалу. Про це нам розповів один з мешканців будинку. Вот не заделали ничего. Понимаете, там. Посмотрите, вот здесь вот как заделали. Бросили, ушли. Ну, внизу подшивку. Тобто чисто пофарбували і все? Пофарбовали, да. А есть на всю вот это проект, они не выполняют. За власний кошт робите ремонт? Я делаю, только они не доделали. Вот смотрите, тут вот так вот окна выбили, не поставили. Восток строй. АО Восток строй. Вот здесь вот должен стоять стол. Они его не делают. Видите, оно прогиб недопустим. Оно упадет. Окрім того, за словами харків'янина, через зволікання комунальників і відсутність своєчасного ремонту тут не так давно стався прорив каналізації. Фото у підтвердження дійсно вразило масштабністю збитків для жителів будинку. 500 евро. И провел вот такую канализацию. Но чтобы провести канализацию, нужен проект, правильно? И в результате залило все, обвалилась моя пристройка. И все. Ні прав, ні закону нет. Прорив, звісно, усували власними силами. Будинок у аварійному стані, втім, ані скарги до комунальників, ані безпосередньо до виконуючого обов'язки мера Ігоря Терехова ніяк не допомогли у вирішенні ситуації. Зашити тоненькими плитами з пресованої стружки стелю, що обсипається, та пофарбувати – такий ремонт вирішила зробити фірма-підрядник, яку найняло комунальне підприємство «Харківспецбуд». За словами чоловіка, його донька втомилася від боротьби з комунальниками та міською владою за право жити у гідно відремонтованому будинку. Тож днями виклала у соцмережі допис. На фото добре видно, у якому стані знаходилася стеля перед так званим ремонтом. Чоловік каже, за планом фірма мала зробити ремонт повністю, враховуючи зміцнення опорних балок та стелі. Навіть показав нам відповідні документи. Терехов пригласил мою дочку, я болел коронавирусом, переписал все на дочку. И сказал доделать и фасад. Я пришлю фотографию, какой был фасад и как я его сделал. За інформацією сайту «Карти ремонтів» ми бачимо, що за весь час на ремонт будинку комунальники витратили майже 4 мільйони гривень з бюджету міста. Відтак, тільки у цьому році зазначена сума у близько півмільйони. Чому міська влада на чолі з Ігорем Тереховим заплющує очі на неякісну роботу підрядників та неспівставність виділених грошей із проведеними роботами, залишається тільки здогадуватись. Еліна Бардакова, Дмитро Шаталов, Вечірні новини.